Що цей закон гарантує кожному з нас? По-перше, це збільшення видатків на охорону здоров'я. В наступному році в бюджет було закладено лише 3,5% з ВВП на охорону здоров'я. Даний законопроект гарантує, що виключно на програму фінансові гарантії держава має витрачати не менше 5%, а таким чином на всю охорону здоров'я не менше 6,5-7% від ВВП. Даний законопроект гарантує, що мінімальна зарплата лікаря в Україні має становити не менше, ніж 250% від середньої заробітної плати на липень місяць. Якщо б цей закон працював вже сьогодні, то стартова зарплата лікаря становила б більше, ніж 18 тисяч гривень. Первинна ланка почне працювати з наступного року. Даним законопроектом ми змогли домогтися того, що на первинній ланці буде не один тариф, як це пропонував МОЗ, виключно гонорар лікаря, а буде два тарифи. Перше – це тариф дійсно гонорар лікаря, а інший тариф – це тариф, який покриває медичні обстеження. Найближчі дні МОЗ зробить публічну інформацію, які обстеження будуть абсолютно безкоштовними для українців. Даний законопроект гарантує, що всі послуги в державних та комунальних закладах охорони здоров'я надаватимуться безоплатно. Крім того, державні та комунальні заклади охорони здоров'я зможуть продавати в ринок за кошти деякі платні послуги, але цих послуг не може бути більше, ніж 20%. Таким чином ми не можемо говорити про те, що державні лікарні стануть приватними.